20 поранених із зони АТО доправили до Дніпропетровська. Їх розмістили у лікарнях міста та військовому шпиталі. Медики кажуть, більшість бійців підірвалися на мінах або дістали осколкові поранення. Після видалення металевих часток на військових чекає реабілітація. Найбільше часу потрібно на відновлення функцій травмованих рук та ніг. Тут потрібні спеціальні системи та тренажери, яких у дніпропетровських лікарів немає. Тому таких поранених часто везуть на реабілітацію за кордон. Всього в медичних закладах Дніпропетровщини за даними обласної адміністрації на лікуванні понад 600 бійців.